8:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр» – інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Доброго ранку. Шестеро немовлят народились вночі у Хмельницькому міському перинатальному центрі. З них двоє дівчат та четверо хлопців. Про це повідомила чергова акушерка закладу Ольга Нога. Найбільша вага малюка – 3 кг 850 грамів, найменша – 1 кг 640 грамів. Приміщення для створення першого в області хоспісного відділення надали на базі комунального закладу Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру. Будівля знаходиться у мікрорайоні Гречани на вулиці Бориса Оліника, 191. Для розробки проектно-кошторисної документації з міського бюджету виділили 20 тисяч гривень. Робиться проектно-кошторисна документація для того, щоб провести реконструкцію цього приміщення. Будуть створені палати одномісні, двохмісні. В палатах планується підведення водопостачання, водовідведення і умивальник, туалет в кожній палаті. Буде робота медичних працівників, все необхідне для догляду, там процедурна, маніпуляційна. Про те, як буде функціонувати хоспісне відділення, дивіться у випуску новин о 13:30 у сюжеті Ірини Хижої. До 10 вересня продовжили прийом робіт на конкурс іміджевого відео про місто. Конкурс організовано вперше з ініціативи Управління культури і туризму Хмельницької міської ради. Нагадаю, прийом робіт розпочався у травні. Начальник міського управління культури і туризму Артем Ромасюков каже, у положення про конкурс внесли зміни щодо уточнення теми, термінів і головних вимог до відео. Оргкомітетом даного конкурсу були внесені певні зміни до положення. Ми трошечки відтермінували усі терміни і заявки приймаємо до 10 вересня, після чого тиждень усі учасники і усі відео будуть проголосовані у онлайні, тобто на різноманітних ресурсах, це як і на сайті управління культури, так і на сторінці Фейсбуку управління культури і міської ради. Після чого вже жюрі виставить свої бали і, підсумовуючи бали від містян, користувачів соцмереж і жюрі, ми оберемо переможців. Умовою для перемоги є набрати не менше 60 сумарних балів. Призовий фонд складає для переможця 15 тисяч гривень і, відповідно, друге і третє місце – 12 і 10 тисяч гривень. Нагородження переможців конкурсу іміджевого відео про місто відбудеться під час святкування Дня міста Хмельницького, який, нагадую, святкують щороку в останні вихідні вересня. Три нові велодоріжки облаштують у Хмельницькому до кінця року. Про це розповів начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міськради Василь Новачок. Їх збудують у рамках програми розвитку велоінфраструктури міста Хмельницького на 2017-2025 роки. Нагадаю, зараз у Хмельницькому є одна велодоріжка – у парку імені Михайла Чекмана. Вона з'єднує центр міста з мікрорайоном Гречани. Другу до кінця серпня планують облаштувати на вулиці Свободи на відрізку від проспекту Миру до вулиці Зарічанської. Виготовлена минулого року проектно-кошторисна документація на капітальний ремонт будівництва велодоріжки на проспекті Миру, Сілістра або площа Свободи до Темпу і від Темпу донизу до Старокостянівського шосе до вулиці Зарічанської. Обидві вже цього року відбувся тендер і визначений підрядник, який буде виконувати роботи. На Старокостянівському шосе вже зараз підрядник виконує роботи по капітальному ремонту пішохідної доріжки і потім приступить до велосипедної. І велосипедну вздовж проспекту Миру десь в середині серпня розпочне підрядник і, сподіваємось, до кінця вересня закінчимо. Скільки велодоріжок планують облаштувати у Хмельницькому до 2025 року і у яких мікрорайонах, дивіться у наших наступних випусках новин. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 13:30. Доти слідкуйте за новинами на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!